Я надзвичайно щасливий, що дожив разом з вами до такої світлої дати в житті нашої письменницької організації, 30-річчя утворення її. Ну, це все відомі факти, вони пройшли через засоби масової інформації, через радіо, телебачення і пресу, що 27 лютого 1984 року за участю групи поважних київських письменників в Тернополі було утворено обласну письменницьку організацію, учасниками якої або засновниками якої було 7 наших письменників. Якщо вдасться згадати, то згадаємо їх. Це Олекса Корнієнко, це Володимир Вихруш, це Роман Гром'як, це Борис Демків, це Георгій Петрук Попик, це Михайло Левицький і Ганна Костів-Гузка. 7 цих чоловік стали основою. Ми щасливі, що ми сьогодні вже у наших рядах письменницької організації пройшло її випробування 78 чоловік. Тобто у десь подесятерилися її сили, 25 у них за межею вічності. Ну, за цей час теж видано понад 1000 найменувань книг. Видається зараз 2, будемо казати, поважні літературні журнали. Видається 4 альманахи. Все це говорить про нашу таку потужну ювілейну силу. І хотіло б, аби Бог всім нам дав ще багато творчих сил, ще багато наснаги, ще багато молодості, ще багато світлих почуттів і радості в душі і в серці, щоб ми мали ще потужніші здобутки. Дай Боже нам радості, дай Боже нам відбуття у цій прекрасній українській світі.